Сьогодні знову без води. Зранку на Донбасі через ремонт електромереж зупинили роботу Карлівської фільтрувальної станції. Від неї залежить водопостачання Покровська, Новогродівки, Мирнограда, Добропілля, Селидового та прилеглих сіл. На сторінці підприємства «Вода Донбасу» повідомили, з кранів знову потече, коли електропостачання відновлять і заповняться водогони. Парламентарі переконані, аби люди не страждали. В регіоні має бути альтернативне водопостачання. Давайте наконец-то выделим деньги на нормальное водообеспечение Донбасса. Потому что водопровод один, и он идет из Северского Донца. И идет частично по неподконтрольной территории. Надо предпринимать меры, чтобы обеспечить людей независимым водоснабжением. И все-таки здесь живут люди, которые заслуживают уважения.